Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. 19 червня, середа, екватор робочого тижня. В ефірі з інформаційним випуском програми «Час» для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами розкажемо про наступне. Акція на підтримку України «Мистецький проєкт». Ремонт шляхів відновлюють дорожнє полотно. Цифрова освіта серед вірян. Новий комп'ютерний клас. Денис Малюска спростував фейки про перелік адмінпослуг, які неможливі без військового квитка. У телеграм-каналах з посиланням на майни розганяють фейк із переліком конкретних послуг, які нібито будуть неможливі без військово-облікового документа, включно з послугами нотаріусів або драксів. Це класичний фейк і ІПСО. Дійсно, окремі послуги вже обмежені, а окремі будуть обмежуватись, але точно не за списками, опублікованими і придуманими телеграм-каналами. Не ведіться і слідкуйте за нормативно-правовими актами, зазначив міністр. Малюська, зокрема, спростував те, що без військового квитка нібито не надаватиметься міжнародна правова допомога. Мистецька акція на підтримку України на шляху до вступу до Європейського Союзу відбулася в Ужгороді. Захід ініціювало Генконсульство Словацької Республіки. У музеї імені Йосипа Бокшая запросили до творчого івенту ліцеїстів з освітніх закладів міста. Діти занурилися у творчу атмосферу, познайомилися з роботами європейських художників з фондів музею та спробували свої таланти на мольберті. Як все було, дивіться в сюжеті. Майже три десятка ліцеїстів навчальних закладів Ужгорода долучилися до мистецької акції у музеї імені Йосипа Бокшая. Через призму дитячої творчості хотіли показати підтримку України на шляху до вступу у ЄС. Подобається мистецтво, я так висловлюю свої думки, бажання. Я просто люблю природу, а це малюнок річки та дерев. Пішов сюди, тому що нас сюди позвали. Та захотілося помалювати. Дуже люблю малювати такі якісь овочі, фрукти, таке. Це якось легко і красиво. Воно дає вдохновення, щоб малювати таке. Подивитися, і мені подобаються картини. Аби допомогти сформувати дитячий погляд на мистецтво, на музей долучили професійних художників. Викладачі школи мистецтв допомагали учасникам акції розкрити творчий потенціал. Це діточки не художники всі, котрі займаються специфічно. Це діти, котрі повинні, так як вміють писати, повинні навчитися трошки малювати, трошки розуміти мистецтво. І тому зараз вимоги нема такої, що скопірувати точно цю картину. Це такі враження свої, настрій передати, відчуття. Роботи Бокшая, Ерделі та інших знаних європейських художників виставили з фондів музею. З них діти малювали свої інтерпретації. Через культуру, через виховання культури, через ті цінності, якими володіє Україна і Європа, практично це один ключ до того, щоб ми стали, в принципі, членами Євросоюзу. Ну, звичайно, це смисл цієї акції. І зато виставили такі роботи, які практично з Польщі є робота, з Словаччини є робота, з Чехії є робота, є із Голландії робота. Мистецьку акцію на підтримку України на шляху до вступу у ЄС ініціювали Генеральне консульство Словацької Республіки в Ужгороді. Символічно запросили 28 дітей, адже Україна стане 28-ю країною Європейського Союзу. Мета цієї акції – відчинити двері дітям в літні канікули, які вже розпочалися. Водночас пізнавальним є показати, де буде Україна, а саме в Європейському Союзі. Також, щоб діти знали, скільки країн входить до ЄС, тому тут 27 плюс один мольбертів для малювання. Я надіюся, що ми продовжимо цю акцію наступного року, і це число 28 буде наближатися до реальності. Павел Паніс підкреслив, важливо, що Словаччина свого часу теж повинна була виконати певні вимоги на шляху до євроінтеграції. Саме Україна має пройти цей шлях, каже оптимістично налаштований, що ці вимоги будуть виконані. 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію, яким визначено підстави для отримання відстрочки від мобілізації. Так, призвати на військову службу під час мобілізації не можуть жінок та чоловіків, на утриманні яких перебуває троє та більше неповнолітніх дітей. Винятком є громадяни, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Фахівці наголошують, що вагітність жінки не дорівнює наявності дитини. Тільки після народження дитини чоловік буде мати право на відстрочку від мобілізації, сказав Андрій Карпенко.
Міністерство у справах ветеранів України спільно з представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні розробило та запустило е-карту послуг для ветеранів війни в громадах. Е-карта доступна на платформі «Е-ветеран». На е-карті ветерани та ветеранки, їхні родини, сім'ї загиблих захисників і захисниць можуть знайти послуги, що пропонує для них державою, а також недержавні та міжнародні організації. Користувачі мають змогу відфільтрувати таку інформацію за місцем надання послуг у областях та громадах, типами послуг, їхнім описом, категорією отримувачів та умовами надання. На порталі доступні різні послуги від психологічної підтримки, медичних програм, патріотичного виховання, мистецтва до всього необхідного для розвитку ветеранських об'єднань та підприємницьких ініціатив ветеранів. Днями на вулиці Івана Кротона Фірцака у місті Мукачево розпочали роботи з відновлення дорожнього полотна. Підрядники відновлюють шлях протяжністю 230 метрів та встановлюють шар асфальтобетону. Місцеві ж зізнаються, їх вулиця давно потребувала ремонту та радіють, що нарешті стан доріг покращиться. Більше про те, на якому етапі роботи та за який період планують впоратися, дивіться вже за мить. Днями на вулиці Івана Кротона Фірцака розпочали роботи з відновлення дорожнього полотна. Шлях протяжністю 230 метрів відновлюють згідно сучасних технологій. Загальна площа 1500 метрів квадратних. На даному етапі виконуємо холодне фрезерування проїжджої частини. В поганому стані, я би сказав, у критичному. Можливо, хтось би і сказав, що тут гарний проїзд, але дуже багато тріщин, тобто до наступного року ця вуличка не простоє. Наразі підрядникам вдалося зняти застарілий шар асфальтопокриття та розпочати холодне фрезерування. Вже завтра планують встелити нове покриття, а також встановлювати системи водовідведення. Наступні роботи будуть виконуватися розлив в'яжучих матеріалів, буде улаштування вирівнюючого шару асфальтобетонного покриття. І після того будемо улаштовувати каналізаційні системи, 4 люка, 2 лівневих водоприймачі. Радіють ремонту пішоходи та водії. Зізнаються, раніше дорога була в поганому стані. Та сподіваються, нове покриття прослужить хоча б рік. Я задоволений, в принципі. Ще якщо зроблять, на тому перехрестку зробити, ну тут теж був дуже вже такий, не дуже файний. Та слава Богу, дійшли і до нас. А в якому стані була дорога до цього? Тут досить поганому. Ти дивіться, ці ями, ви ж у бордюри привезли, може, навіть у нас тут хибиття вже розчався. Тут дуже багато діточок ходить у школу. Кажу, хоч із одної сторони зробіть тротуар, щоб діти безпечно ходили в школу. За словами підрядників, роботи планують провести всього за 4 дні. У Мукачівському прикордонному загоні повідомили про запровадження додаткових тимчасових режимних обмежень в прикордонній смузі в межах Батівської, Косонської, Великобийганської, Берегівської, Вилоцької, Королівської, Вишківської, Тячівської, Бедевлянської, Тересвянської, Солотвинської, Великобичківської, Рахівської та Богданської територіальних громад – Берегівського, Хуського, Тячівського та Рахівського районів Закарпатської області. Відтепер в межах прикордонної смуги вищевказаних територіальних громад забороняється провадження робіт, рух транспорту, засобів та перебування, знаходження осіб поза межами населених пунктів та доріг, які відсутні в реєстрі автомобільних доріг та ведуть до державного кордону і не забезпечують пересування до встановлених пунктів пропуску через державний кордон. Та між населеними пунктами в період з 22 до 5. Зупинка транспортних засобів на узбіччі доріг поза встановленими автомобільними стоянками, яка не пов'язана з технічними несправностями. Перевезення в транспортних засобах зброї та будь-яких засобів активної оборони без відповідних на те дозволів. Використання приладів нічного бачення, тепловізійної техніки, радіостанцій, крім установлених на спеціальній техніці та транспортних засобах спеціалізованого призначення або зареєстрованих у встановленому порядку. Використання та здійснення польотів легкомоторних літальних апаратів до закінчення правового режиму воєнного стану. Закарпаття Обленерго запустило новий сервіс, де кожен охочий може отримати оперативну інформацію про вимкнення електроенергії за конкретною адресою.
Цей сервіс доступний як на офіційному сайті компанії в розділі «Перерви в електропостачанні», так і через офіційний чат-бот «Закарпаття Обленерго». На сторінці сервісу користувачі можуть ввести свою адресу та отримати інформацію про тип вимкнення, аварійне, планове чи згідно графіків відключень, час вимкнення та орієнтовний час відновлення електропостачання. Цей новий інструмент покликаний підвищити зручність для споживачів, забезпечуючи їх необхідною інформацією швидко та оперативно. Користувачі можуть легко отримати доступ до актуальних даних про перерви в електропостачанні та планувати свої справи з урахуванням отриманої інформації, зазначають у Закарпаття Обленерго. У греко-католицькому храмі села Нове Давидково облаштували цифровий клас з метою впровадження цифрової грамотності серед найменших вірян. Техніку для облаштування приміщення відправили закордонні партнери. Більше про функціонування нової школи дивіться в наступному сюжеті. Клас для вивчення цифрової грамотності та опанування навичок поводитися з комп'ютерами. У греко-католицькому храмі села Нове Давидково парафія спільно з міжнародними партнерами облаштували цифровий простір. Цей нелегкий цифровий час – це також один із способів, як можна залучити молодь дітей до життя парафії. Цікавляться всі категорії дітей і молоді, старшої. Ми починаємо ці заняття десь від 6-7 років. Так розраховуємо принаймні, що будуть такі дві групи від 6-7 там, до 12-13 і потім старші трошки, бо в кожної категорії дітей, молоді свої потреби. Ідея облаштувати відповідний простір з'явилася в Павла Сосницького вже давно. Приклад створення такого приміщення священник запозичив у львівських колег. Він реалізовував подібний проект на Львівщині через міжнародних партнерів, котрі передали комп'ютерну техніку для них. То я йому відразу сказав, а я вже давно про це думав, як би то реалізувати, такий простір для дітей, де би вони могли вчитися, трошки розбиратися в цьому інформаційному хаосі, котрий твориться довкола. На початку цього року він зателефонував, сказав, що є в мене можливість привезти, подарувати для вас із-за кордону бодай декілька комп'ютерів. Техніку для класу, що знаходиться в приміщенні церкви, надіслали міжнародні партнери. Та спільними зусиллями віряни змогли створити осередок для творчості та навчання. Було 5 таких персональних комп'ютерів. Деякі з них зараз знаходяться ще трошки в такому технічному обслуговуванні. Ми би хотіли привести їх до ладу. Ще з одним ініціативним парафіянином, молодим Степаном, ми розробляємо на даний момент таку програму, щоб могти зробити ці заняття пізнавальними. Освітню програму священнослужитель розробляє самостійно разом з прихожанином паном Степаном. Також до її розробки планують долучити і місцевих вчителів. Ми цю програму, яку розробляємо, будемо також узгоджувати з професіоналами. Ми вже домовляємося з нашими вчителями школи також, щоб вони взяли в цьому участь. Бо загалом таке загальне бачення цього проєкту, це місце, цей клас може стати таким хабом для дітей, яким треба зробити якусь роботу, щось пошукати в інтернеті, зробити якусь свою працю. Вже встигли провести і перші ознайомчі заняття. Перша зустріч була, коли ми зустрічали цю посилку. Діти з радістю розпаковували, складали самі ці всі пристрої, кабелі тягали і тому подібне. Потім було десь 2 заняття такі просто ознайомчі, ми пробували щось там їх включати. Але на даний момент весь цей проєкт реалізовується просто нашими силами. Також за власний кошт парафія придбала проєктор для показу фільмів «Просто неба». Парафіяни вже активно ним користуються та організовують атмосферні вечори та збираються задля корисного проведення спільного дозвілля. У селі Білки Хуського району правоохоронці затримали 35-річного місцевого жителя, якого підозрюють у скоєнні серії крадіжок із приватного будинку односельчанки.
57-річна жителька села Білки після повернення за кордону виявила, що її будинок обікрали. З помешкання винесли майже всю побутову техніку. Правоохоронцям вдалося встановити особу підозрюваного. Ним виявився 35-річний односелець жінки, який раніше вже притягався до відповідальності за вчинення майнових злочинів. Оперативники встановили, що зловмисник знав про відсутність господарки та кілька разів незаконно проникав до її помешкання для вчинення крадіжки. Наразі поліцейським вдалося розшукати викрадені речі, які після проведення всіх необхідних процесуальних дій буде повернуто потерпілій. Слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру. Суд взяв чоловіка під варту справу внесення застави. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідство у справі триває. У Заріччі Хуського району через інвертор ледь не згорів будинок. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку у селі Заріччя Хуського району. Загоряння в житловій кімнаті помітила власниця помешкання, після чого вимкнула живлення в будинку і зателефонувала 101. На місце події прибули рятувальники та через 22 хвилини пожежу ліквідували. Вогнеборці запобігли знищенню будинку. Вогнем знищено інвертор акумуляторної батареї та комп'ютер. Пошкоджено речі домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється. Для учасників гуртка «Юні журналісти» та внутрішньопереміщених осіб місцеві дизайнери провели брифінг. Учасницям розповіли про особливості створення власного бренду та про шлях до успіху. Більше про мотиваційну зустріч та її результат дивіться вже в наступному сюжеті. Ділилися історією створення та успіху власного бренду. У Мукачівському літературно-мистецькому музеї місцеві дизайнери провели брифінг для учасників гуртка «Юні журналісти» та внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні нас запросили на прес-конференцію для юних журналістів, для того, щоб розповісти їм історію бренду. Це і професійно зростаючий захід, і також мотиваційний захід, тому що їм буде цікаво послухати нашу історію, а нам буде цікаво з ними поспілкуватися, і для них це дуже крутий досвід, і для нас також. Зустріч відбулася у форматі питання-відповідь. Присутні мали можливість дізнатися про всі етапи створення власного продукту. Також юні журналісти, які працюють і навчаються під керівництвом Ядвіги Балоги. Сьогодні буде проводитися робота їх, тобто питання буде задаватися нашим засновникам бренду. Вони розповідатимуть про свою роботу, про ідею заснування бренду. Для учасниць гуртка ця зустріч стала не тільки пізнавальною, а й допомогла випробувати себе у якості журналіста та провести роботу над собою. Ми цікавимося дуже багатьма подіями, тому що журналісти що роблять? Вони збирають інформацію, обробляють її і видають. І саме на це націлена мета діяльності нашого гуртка. Ми знайомимося з новими людьми, ми вчимося ставити запитання, формулювати свої думки. Ну і це для нас практика. І ми також після брифінгу будемо писати статтю. Під час зустрічі присутні обмінялися яскравими ідеями, досвідом роботи, поглядами та джерелами натхнення. Відбулось урочисте вручення державної нагороди почесного звання «Мати героїні» жінкам Хущини, які виховують 5 і більше дітей. Голова районної державної адміністрації, начальник районної військової адміністрації Віктор Сабатош разом з головою Горінчівської територіальної громади Михайлом Калиничем вручив посвідчення та нагрудні знаки жінкам, побажавши їм довгих років життя, здоров'я, терпіння, любові, добробуту та щасливої долі для їхніх дітей. Згідно з указом президента України за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їхнього всебічного розвитку, почесне звання мати героїня присвоїли 5 матерям. У замку Паланок створюють новий музей з патріотичними стінописами мукачівського прикордонника. Перед початком війни прикордонник Ярослав Романюк займався станковим та монументальним живописом, а тепер його твори прикрашають виставкові зали. Протягом 2 місяців Ярослав створив роботи, що відзначаються патріотичними сюжетами з релігійною тематикою. Ці шедеври несуть світло і надію на перемогу, вражаючи глядачів своєю виразністю та глибиною почуттів. Новий музей у замку Паланок обіцяє стати не лише місцем відвідування, але й символом віри та відданості українському народу, пам'ять про який він незмінно зберігає в своїх стінах.
Про збройну боротьбу українського народу проти російського імперіалізму, що триває вже протягом не однієї сотні років, в Ужгороді та Мукачеві розкажуть світлинами. В області вже цими вихідними стартує фотовиставка «Два століття – одна війна». Виставка мобільна та доступна загалу. Відбудеться на головних площах Ужгорода та Мукачева. Деталі вже в сюжеті. «Два століття – одна війна». Фотовиставку під такою назвою зможуть побачити закарпатці. Цикл виставок стартував ще у 2017 році. Частина робіт вже мандрувала містами України та зарубіжжя. Ідея виставки з'явилася у 2017 році на честь 75-річчя створення УПА. Ідея була тодішнього керівництва організації, зокрема Василя Дубового, який зараз теж в лавах ЗСУ. От, і ідея була в тому, щоб провести таку паралель, яка проходить крізь всю виставку між УПА і Збройними силами. Справді виставка не втратила актуальності, і в нас в планах навіть її продовження і допрацювання світлинами вже сьогодення і сучасного повномасштабного вторгнення. Виставка поєднає в собі архівні світлини часів визвольних змагань Української повстанської армії, а також сучасні документальні світлини російсько-української війни. Зображають на світлинах побут і будні військових. Серед робіт представлять фотографії військового кореспондента Максима Левіна. Виставка вона пересувна і вона дуже цікава тим, що ми зможемо потрапити не тільки в історію, а поринути з історії сьогодення від УПА до Збройних сил України, і ми зможемо переглянути цікаві фотороботи Максима Левіна, кореспондента військового, який загинув. Виставка стартує з Ужгорода. 22 червня з роботами всі охочі зможуть ознайомитися на площі Театральній. Спочатку повномасштабного вторгнення любі речі, які відбувалися, багато був присутній на різних організаціях виставки, на всіх благодійних і інших заходах, що спрямовані на підтримку наших військових, що спрямовані на ті речі, які ведуть нас до перемоги. Це те, що є на часі, це те, що є потрібно. Ми, в свою чергу, як Ужгородська міська рада, дотична до цих всіх процесів, готові і відкриті повністю до будь-якої комунікації. А от у неділю роботи зможуть побачити і мукачевці. Там виставку розгорнуть на площі Кирила і Мефодія. Ми маємо розуміти, що війна у нас іде не 10-й рік, у нас іде війна цілими століттями, і ми маємо не робити більше таких помилок, які десь нам історія підсовувала примирення і так далі. Кожне примирення, кожна капітуляція, вона приводила ще до більшої кількості жертв. Фотовиставка розповідає про збройну боротьбу українського народу проти російського імперіалізму, що триває вже протягом не однієї сотні років. Організатори планують згодом представити проєкт у Сваляві та у Хусті. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Бажаю всім добра та безпеки, бережіть себе, своїх рідних та нашу країну. Бувайте!